І хоча сьогодні досить відповідальний день і виборчі дільниці працюють активно, все ж люди не забувають про духовне свято. Вербна неділя зібрала вірян, які прийшли до храму, аби помолитися та освятити гілочки верби. Не з бюлетенями, а кошиками та вербними гілочками в руках. Так вже вийшло. Сьогодні насичений день для всіх українців. У Мукачівському соборі греко-католицькі вірники кажуть, співпадіння дня виборів та духовного свята зовсім не збіг, а знак – відбудуться зміни на краще. Сьогодні, як казати, вербна неділя, якою привітають з ваями, з цітушками Ісуса Христа, який йшов в храм. Сьогодні у нас веселе, файне свято, Ісус на ослі входить, і люди його всі вітають. Ми, на жаль, пальми не маємо, а маємо шутки. Нам дуже приємний цей праздник, свято, це ми його ніколи не забуваємо. І я надіюся, з покоління в покоління будемо його пам'ятати, бо без Господа Бога ані до порога, як в народі говорять. Ми з Богом є в душі. До храму молитися за майбутнє, а далі на дільницю голосувати за свого кандидата. Віряни здійснили урочистий обряд освячення гілочок верби, налаштувалися на позитивне очікування результату вирішального туру та розділили це весняне свято з рідними.